Такі слухання в Мукачівській громаді проводять вдруге. Війна внесла корективи в бюджет громади, каже міський голова. Все не так, як планували. Ці слухання проходять вдруге. Минулий рік так само проходили слухання. Багато чого планувалося в бюджеті на цей рік, але не так сталося, як бажалося. В країні війна, на нас напала Росія. І, відповідно, всі плани, які вибудовувалися, всі пропозиції громадян, всі пропозиції депутатів, будь-кого, фактично, це ми все перегорнули і прийшлося жити в нових реаліях, зовсім інших умовах. Капітальні видатки були на цей рік зупинені, фактично фінансувалися тільки аварійні роботи і видатки поточного характеру. Каже, це бюджет військового часу. Найголовніше – забезпечити стабільне життя громади та підтримку захисників, чим, власне, і займалися з початку війни. Це фактично бюджет воєнних умов, військового часу. Але багато чого за цей період часу можна буде так само зробити за наступний рік, якщо не ставиться ще якогось погіршення або ще якогось непередбаченого форс-мажору. Можу відразу замітити, що в більшості капітальні роботи або капітальні будівництва ми за це можемо забути. Це вже все прерогатива на післявоєнний час. В цей період часу це є поточні ремонти, аварійні ремонти, приведення житлового фонду до нормального стану. Це є, що є можливим, розвиток тої ж самої медицини. Плюс фінансування освіти, захищених статей і програми додаткового соціального захисту Мукачівщини. Прогнозовано дохід громади в 2023-му становитиме близько 2 мільярдів гривень, з яких 1,962 мільйона складе загальний фонд. У бюджеті закладено збільшення прожиткового мінімуму та заробітної плати. Закладено розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб до 2684 гривні. Мінімальної заробітної плати, розмір якої встановлено на рівні жовтня 2022 року, це 6700 гривень. Посадового окладу працівника першого тарифного розряду за єдиною тарифною сіткою 2893 гривні та продовження на 2023 рік дії тимчасової норми зарахування, а це 64% податку на доходи фізичних осіб до бюджетів сільських, селищних, міських, територіальних громад. Виходячи з цього, загальна сума доходів бюджету Мукачівської міської територіальної громади на 2023 рік прогнозується на рівні 1 мільярд 948,9 мільйонів гривень, з яких податки, збори та інші доходи, що формують загальний фонд, 1 мільярд 862 мільйонів гривень, та спеціальний фонд 88,6 мільйонів гривень, в структуру якого входять бюджет розвитку 31,4 мільйони гривень та власні надходження бюджетних установ 56,5 мільйонів гривень. Питома частина видатків спрямована на міське господарство, освіту та медицину. На 30% підвищать зарплати працівникам дитсадків. Для цього додатково планують виділити 20 мільйонів гривень. У цілому на зарплати та премії освітянам передбачають понад 380 мільйонів. Заробітна плата з нарахуванням за кошти міського бюджету 328 мільйонів 526 тисяч 300 гривень. Премія до Дня працівника освіти в розмірі посадового окладу за кошти міського бюджету 27 мільйонів 58 тисяч 100 гривень. Грошова винагорода підпрацівникам та преміювання адміністративно-господарського персоналу за сумлінну працю за кошти міського бюджету 27 мільйонів 58 тисяч 100 гривень. На харчування дітей у школах та садочках спрямують понад 23 мільйони гривень. Збільшено стипендії учням, премії педагогам, митцям та спортсменам. Грошова винагорода учням, переможцям всеукраїнських учнівських олімпіад, конкурсів, 280 учнів, збільшено їм розмір премії 1285 гривень, 360 тисяч гривень. Премія під працівникам, учні яких стали переможцями всеукраїнських учнівських олімпіад, 30 чоловік по 6 тисяч гривень. Грошова винагорода учасникам живописного пленеру «Мукачівська весна» 20 учасників по 10 тисяч гривень, 200 тисяч гривень. Збільшено кількість учасників з 10 до 20. Грошова винагорода учасникам «Мукачівського живописного пленеру» «Етюди осені» 10 учасників по 15 тисяч гривень, 150 тисяч гривень. Збільшено розмір премії 15 тисяч гривень. Стипендія Мукачівської міської ради вихованця мистецьких шкіл та клубних закладів 20 учнів по 3 тисячі гривень, 540 тисяч гривень. Також збільшено кількість учнів з 15 на 20 і розмір стипендій з 1500 на 3 тисячі гривень. Відзначення кращих учнів спортсменів щомісячними стипендіями
збільшено кількість учнів шкіл та кількість учнів спортсменів з 15 до 20 і розмір стипендій 3 тисячі гривень. Програми відзначення кращих тренерів та спортсменів Качівської міської територіальної громади щомісячними стипендіями. Теж стипендія збільшила за 1500 на 3 тисячі гривень, 720 тисяч гривень. Програма «Грошова винагорода спортсменам Качівської міської територіальної громади з різних видів спорту». Переможці офіційних чемпіонатів України – 10 спортсменів по 20 тисяч гривень один раз на рік. Переможців та призерів офіційних чемпіонатів Європи – 6 спортсменів по 50 тисяч гривень один раз на рік. Переможців та призерів офіційних чемпіонатів світу – 4 спортсмени по 100 тисяч гривень один раз на рік. По спорту, що стосується, наш найбільший вклад в розвиток спорту в Мукачевській громаді був наш красний стадіон «ДЮ США», загальна вартість реконструкції якого по всіх проєктах реконструкції становила під 90 мільйонів гривень з усім обладнанням. Тому що розвиток спорту в чому полягає? Щоб ми мали де тренуватися. На сьогоднішній день у нас найкраща база Закарпатської області, такого, як має Мукачівська громада, немає ніхто. Крім того, для спортсменів такого Мукачеві не було, на базовій основі було тільки ініціативне. Передбачено кошти для преміювання переможців загальноукраїнських чемпіонатів Європи та чемпіонатів світу. Якщо вони досягли якихось результатів, найменше, що ми можемо зробити, преміювати цих дітей для того, щоб вони мали стимул, щоб вони чогось досягли. Крім того, як ви бачите, там ще є стипендія, помісячні виплати. Діятиме і нова програма, створена для підтримки та розвитку волонтерської діяльності. На неї хочуть виділити 2 мільйони гривень. 700 тисяч гривень на конкурс волонтерських проєктів серед громадських організацій Мукачівської територіальної громади, що залучають до своєї діяльності волонтерів, і 800 тисяч гривень на придбання транспортного засобу. Я наголошую, що цей транспортний засіб, ми плануємо, аби він був також доступний для маломобільних верств населення і безпосередньо також для діяльності волонтерських організацій. У бюджеті 2023-го враховані соціальні потреби жителів громади. На програму додаткового соціально-медичного захисту передбачають 15 мільйонів, пільгові перевезення жителів громади – 14 мільйонів гривень, а також 10 мільйонів для підтримки родин загиблих захисників. Хочу сказати, що у період з 2014 року по 2022 до лютого місяця наша громада мала 19 загиблих військовослужбовців та інших формувань. З лютого по теперішній час ми вже маємо півсотні загиблих. Це важлива програма, ми цього року вже виділяли по ній кошти і дуже хочеться, щоб... Поменше виділяти кошти по цій програмі. На охорону здоров'я наступного року планують витратити 585,5 мільйонів гривень. 100 мільйонів медицина отримає з місцевого бюджету. За ці кошти для лікарні закуплять реанімобіль, реабілітаційне обладнання, ендоскопічну стійку та прилади для штрих-кодування в лабораторію. Минулого року нам вдалося відкрити по центральній районній лікарні відділення реанімації новонароджених. На сьогоднішній день у нас значно збільшується потік пацієнтів з інших регіонів. Цьогоріч ми вже подавалися на законтрактування пакету неонатології новонароджених плюс, але для цього, щоб ми його мали, отримували більше коштів, нам необхідно придбати цей реанімобіль. Тоді ми будемо могти доставляти пацієнтів з інших територіальних громад для лікування в нашому закладі. Для міського водоканалу передбачають 70 мільйонів гривень. Окрім послуг, які надає підприємство населенню, воно займатиметься ще й будівництвом, прокладанням мереж, водопровідних ліній тощо. Компанію забезпечать необхідною технікою. Фактично водоканал плануємо наступний рік зайти власними силами почати проводити каналізацію та водопровід. І це стосується мікрорайону Бороктеле, це стосується мікрорайону Палама, це стосується вулиць Північна, Проніна, Гастело, доробити цей кусочок. Це стосується вулиці Виноградна, це стосується вулиці Братів Шерегів, Добролюбова, кругом Крилишні, Тепломережі і так далі. Важка трохи буде робота, тому що зазвичай це робили капітальними видатками, проводився тендер, вгорувала підрядна організація, вони проводили дані роботи. Тепер водоканал буде робити це власними силами. Тобто, наймуться на роботу додаткові працівники, закуповуються відповідні всі матеріали і вони починають прокладувати мережі. Я думаю, що в нас є час зими, тобто 3 місяців грудень, січень, лютий, щоб цю роботу нормально організувати, запланувати. Фактично ми
перетворюємо водоканал, крім того, що вона є сервісною компанією, перетворюємо частково в будівельну компанію по мережі. Завдяки новому обладнанню споживання електроенергії на підприємстві вдалося зменшити на 18%, а це суттєва економія коштів, каже Андрій Блінов. Споживання електроенергії водоканалу порівняно з минулими роками, з 21-м роком ми скоротили на 140 тисячі на місяць. Якщо брати вартість, яку на сьогодні нам пропонують на 2023 рік разом з розподілом, це 7,83 гривень, економія, те, що ми вже зробили, ті заходи, які ми провели по водоканалу, нам буде складати 1 112 000 на місяць. 140 мільйонів гривень хочуть спрямувати на дороги. Поточним ремонтом планують охопити усі автошляхи, аби ліквідувати ямковість та відновити дорожнє полотно. Хочу вам сказати ще інше. Поточний ремонт дороги любої у місті може здійснювати поточним характером до 40% від довжини вулиці. Тобто ми маємо розуміти, що деякі вулиці робиться половина, а нас ще через рік треба робити другу половину. Тільки можна зробити другу половину. Але принаймні ми можемо їх зробити таким характером. Наступне – це пропозиція програми експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. 120 мільйонів – це наші села, це дороги, які відносяться до обслуговування СМА, служби місцевих автомобільних доріг. Це дороги, які на балансі області. Цього року ми передали кошти, вони зараз роблять Барбово Макарєво. У нас є горбок Негрово-Доробратово. У нас є Шемберн, якщо цього року встигнуть зайти хоча б ямковий зробити, на слідчий рік нам треба перекладати картами вже покриття, бо воно відсутнє. Дерцино-Форнош, ну це 1 030 000. Ви знаєте, там взагалі відсутнє покриття. Там перше села не можна виїхати з Дерцина, тому що зробили до центру села, а далі не можна виїхати. І до Форношу доїхати нереально. У нас є Нижній Коропець, у нас є Лавки. Тобто плюс в них на утриманні так само вулиця Сорочка. Тут можна зробити більше 50% вулиці, повністю нове покриття покласти. Робити це будемо не ми передаємо їм кошти, вони проводять, тому що вони є власниками доріг. Також наступного року продовжить аварійний ремонт дахів на багатоповерхівках. За попередніми підрахунками, у місті залишилося 69 будинків, де необхідно виконати такі роботи. От саме в такому об'ємі сума попередньо пропоную передати на наших захисників, це 128 бригади, прикордонні загони, Національна гвардія і так далі. Це 240 мільйонів гривень. Ми бачимо, що цього року ми значну суму надали, у них на рахунках ще поки що коштів є багато. Закуповуємо це необхідне. Я думаю, хто живе в місті Мукачеві, бачить, що робиться в штабі бригади. Ремонти в них йдуть повним ходом і, слава Богу, можуть закуповувати необхідну техніку і так далі. У цілому на проведення аварійних робіт у житловому фонді передбачають 40 мільйонів гривень, окрім того, 20 мільйонів на програму підтримки ОСББ та 4 600 000 гривень для розроблення комплексного плану просторового розвитку території громади. Далі бюджетний документ передадуть для розгляду на депутатські комісії і вже після, з врахуванням усіх зауважень та доповнень, остаточне рішення, затвердження бюджету прийматимуть на сесії міської ради.